Арциз нарешті отримав бюджет на 2020 рік. Після тривалих суперечок між депутатами і мером головний фінансовий документ міста узгодили в останній робочий день лютого. Депутати були незадоволені тим, що в кожному варіанті бюджету, який пропонував мер, фігурували надбавки та премії його помічникам. В підсумку цю статтю вилучили з документу, натомість звернули увагу на проблему харчування школярів. Через політичну кризу, нагадаємо, місто ризикувало залишитися без фінансування важливих програм, а дитячим садкам загрожувало відключення електропостачання за несплату. Так как депутаты хотели, так и приняли. Даже несмотря на то, что губернатор там был и уговаривал их принять иначе, но депутаты приняли так, как они посчитали нужным. Дали садикам. Школу выделили с 1 по 4 класс бесплатно. Кормить премии все поубирали с этого личного состава, ну как его, с горсовета.